1968-го біля узбережжя Індонезії американська субмарина несподівано зіштовхнулася з невпізнаним підводним об'єктом і затонула. Для США це була вже друга загадкова катастрофа підводного човна за один рік. З корабля супроводу терміново спустили пошукову команду. Рятувальники встигли дістати з-під води невеликий уламок об'єкту, який врізався у підводний човен. Аналіз показав, що його виготовлено з невідомого науці сплаву. А деякі його елементи на Землі взагалі не зустрічаються. Але то було далеко не єдине зіткнення субмарини із невпізнаними підводними об'єктами. Лише до кінця 1968-го за подібних обставин загинуло 4 підводних човна. Відтоді дослідники нарахували іще кілька десятків загадкових катастроф. У 1980-х капітан першого рангу Євген Лупаков командував одним із підводних човнів Чорноморського флоту СРСР. Чоловік пригадує, що його субмарина теж одного разу зіштовхнулася з невідомим підводним об'єктом і лише дивом не затонула. Грохот по правому борту. Бух-бух-бух-бух-бух. Зразу перший відсік, другий відсік доповідає, третій. Ми з ким зіткнулись? У мене волосся не лише на голові піднялося. У той час саме була у розпалі холодна війна між СРСР та країнами НАТО. Тож радянські моряки одразу ж вирішили, що мають справу з підводним човном противника. Військові почали переслідування і були готові знищити ворога. Головним завданням підводних човнів, які виходили на бойову службу, це була готовність до пошуку і знищення підводних човнів ворога, в тому числі з застосуванням ядерної зброї, бо на борту було постійно дві ядерні торпеди. Але загадкова субмарина виявилась практично невловимою. Вона рухалась зі швидкістю 150 вузлів. Це майже 300 кілометрів на годину. І це при тому, що найкращі сучасні човни ледве досягають третини цієї швидкості. Крім того, об'єкт видавав загадкові низькочастотні сигнали, схожі на жаб'яче квакання. Євген Лупаков каже, що подібні випадки фіксували настільки часто, що для їх вивчення при ВМС СРСР навіть було організовано спеціальну програму «Квакер». Командування підозрювало, що НАТО розгорнуло у Світовому океані глобальну систему виявлення радянських кораблів. І саме вона посилає дивні сигнали. Підводникам ставили завдання захопити, бодай, один із цих квакерів. Але щоразу при наближенні субмарини загадкові об'єкти немов розчинялися у морській безодні. Ставилося завдання пошуку і виявлення так званих квакерів. Прямо по курсу квак. Ідемо на квакер. То там, то там. Хтось подає якісь сигнали. І це явно не тваринного походження, явно штучного походження. Усі результати діяльності цієї програми до сьогодні зберігаються у Москві під грифом «секретно». Але з надійних джерел Євгену Лупакову відомо, що жодного із загадкових об'єктів так і не вдалося знешкодити. Більше того, кораблі НАТО теж роками безуспішно ганялися за невловимими квакерами, вважаючи їх радянськими субмаринами. Такі квакери, по даним розвідки, а всі дані вони публікувалися в таємній інформації для нас, для командирів, вони були по всьому Світовому океану. Вони були і в Атлантиці, і в інших місцях. Сотні невловимих підводних об'єктів наводили справжній жах на світових військових. Адже якщо то були радянські субмарини, то випущені ними ядерні ракети могли усього за 5 хвилин повністю знищити США. На загадкових квакерів почалося справжнє полювання. Восени 1972-го невпізнані об'єкти було виявлено у норвезькому Согнейфьорді, вузькій затоці, яка на 200 кілометрів врізається в берегову лінію. Тоді 40 кораблів НАТО та авіація були підняті по тривозі. Намагаючись видавити порушників на поверхню, військові навіть відкрили артилерійський вогонь. Три гранати з інтервалом в одну хвилину, сигнал спливає. Це міжнародний сигнал. Ні, після цього починається бомбардування. Та в цей момент сталося надзвичайне.
Замість радянських підводних човнів на поверхню почали спливати неймовірні сяючі еліпси без звичних для субмарин виступів та люків. Бачили, що оці ж НЛО йшли під воду. Це теж встановлено. Тобто ці загадкові апарати були одночасно і літаками, і субмаринами. Але хто володіє подібними технологіями? І чи справді це представники позаземних цивілізацій? Одеський дослідник В'ячеслав Коняхін регулярно фіксує загадкові НЛО в районі Чорного моря. На його переконання, дивні літаючі об'єкти належать представникам інших планет, на яких розвиток цивілізації значно випереджає земний. Просто їх технічні можливості дозволяють це робити в будь-якому пространстві. І спокійно можуть переміщатися не тільки під водою, над водою, а також в космосі. Відомий американський уфолог Престон Деннет звернув увагу на дивний факт. 35% усіх повідомлень про НЛО пов'язані зі світовим океаном. Повідомлення про зустрічі з так званими літаючими тарілками дуже часто надходять саме від моряків. На їхніх очах зграї НЛО за лічені хвилини примудрялися пірнати на глибину до 6000 метрів, а потім знову підійматися в небо. Об'єкти навіть не намагаються ховатися від військових. Часто вони кружляють довкола кораблів, іноді навіть імітують атаки. Лише американськими моряками було зафіксовано більше 2000 подібних інцидентів. Дослідники навіть спостерігали над морем кілька аварій цих дивних апаратів. Я лично наблюдав в Одесі, здесь, во время грозы, один об'єкт терпів бідство, а другий прилетів до нього на допомогу. Але якщо це справді кораблі іншопланетян, то звідки вони прибули? І яка їхня місія на нашій Землі? Відповідь на ці запитання, можливо, криється там, де її найменше очікували знайти. У Західній Африці живе загадковий народ догонів. Це примітивне плем'я свого часу шокувало науковий світ. Адже будову сонячної системи та навіть віддалених галактик вони знали краще, ніж європейські вчені. На запитання, звідки у них ця інформація, догони відповіли, що отримали знання від богів, які живуть в океані. В давнину жреці догонів за допомогою спеціальних ритуалів нібито навчилися спілкуватися із загадковими жителями морської безодні. Знали цілу магію моря, де ці существа можна було визвати з глибини, завершити з ними якісь взаємодії. Вони могли дати людину здоров'я, вони могли прояснити сознання, щоб чоловік зрозумів, як устроєна Вселенна. Догони розповідають, що морські божества прилетіли на Землю з далекої планети неподалік блакитної зірки Сиріус у сузір'ї Великого Пса. Ця розповідь аборигенів ще більше вразила західних вчених. Адже американські астрономи нещодавно встановили, що планети довкола Сиріуса найімовірніше повністю вкриті водою. Они были с планет, окружающих звезды Сириуса. Это фактически планеты и океаны. Поэтому жизнь, которая там зарождается, должна зародиться в океане. И вот эти разумные рыбы прилетели к нам и опустились в наши океаны. Вчені вважають, що планети Сиріуса абсолютно непридатні для життя людей. Там величезний тиск, а середня температура навіть на екваторі не перевищує 2 градусів вище нуля. Однак ці жахливі умови дуже нагадують мікроклімат земних океанів на глибині 4000 метрів. Саме там, на думку науковців, і можуть ховатися загадкові іншопланетні прибульці. Американець Престон Деннет та інші авторитетні уфологи, спираючись на результати власних досліджень, доводять, що морські глибини нашої планети приховують цілу мережу баз іншопланетних прибульців. Більшість об'єктів підводної цивілізації розташовані уздовж аномального 30-го меридіану, який науковці вже встигли охрестити «паском диявола».
Ми звикли уявляти прибульців як смішних зелених чоловічків з двома ручками, двома ніжками, як у нас. А що коли космічні прибульці мають три серця, 8 кінцівок, і кожна з них думає окремо? Звучить фантастично. Але факти свідчать, що найімовірніше наші брати за розумом виглядають саме так. Пасок диявола проходить через сумнозвісний Бермудський трикутник. Він охоплює так зване море диявола, води довкола японського острова Маякідзіма і завершується біля узбережжя Каліфорнії. У цих районах найчастіше зникають кораблі, фіксують НЛО та інші загадкові аномалії світового океану. Саме над морем диявола безслідно щезла Емілія Ерхард, перша жінка-пілот, яка наодинці перетнула Атлантичний океан. Море диявола. Воно ж позначено на сучасних картах. Ті ж японці, вони ж не є забобонними людьми. А на них картах червоним перекреслено і позначено, що сюди запливати не можна. Пропав один корабель, другий, п'ятий, десятий, двадцятий. Сказали, не треба туди плавати. В районах, що входять до так званого паску диявола, дайвери вже неодноразово фіксували на камеру загадкові субмарини дивних конструкцій. Вони несподівано з'являються із глибин, спокійно пропливають поруч з людьми та розчиняються в океані. У глухий кут ставлять науковців і зняті на глибині ось ці загадкові кільця. Вони то зливаються, то розділяються знову. Існує версія, ніби це зародження нової форми життя. А з цією жахливою загадкою природи нещодавно зіштовхнулися британські науковці. Вони охрестили її підводною бурулькою смерті. Подивіться на ці кадри, зафіксовані експедицією. Щось схоже на крижане торнадо утворюється в солоній воді і вбиває усе живе на своєму шляху. Аномальні зони, де закони фізики діють не так, как в учебнике. Мы до сих пор и не знаем, что там вообще происходит. Там может что-то исчезать, что-то появляться. Не так давно американські морські біологи несподівано виявили біля південного узбережжя Каліфорнії ось цей фантастичний живий об'єкт діаметром близько 5 сантиметрів. Фіолетова куля загадково світиться зсередини, немов працює на батарейках. За допомогою спеціального пилососа істоту вдалося підняти на палубу корабля і передати на дослідження. Але в лабораторії створіння несподівано змінило вигляд. Воно стало схожим на огидну злоякісну пухлину. Зробивши аналіз ДНК, знахідки вчені пережили найбільший у своєму житті шок. Створіння не має нічого спільного з жодною відомою науці формою життя. Найімовірніше, воно іншопланетного походження. У них очі вилізли з орбіт. Як таке може бути? Ми не можемо пояснити це на основі тих всіх теорій, які і існували, і існують. Та найбільш вражаючим аномальним явищем паска диявола є загадкове світіння океану. Моряки стають свідками гігантських сяючих кіл на поверхні води. Сяйво досягає кількох кілометрів у діаметрі. Згідно офіційної версії, цей феномен викликають підземні поштовхи, які змушують крихітні морські мікроорганізми реагувати світінням. Але ця версія не пояснює, чому іноді сяйво починає раптом розкручуватися до кількасот обертів на хвилину і переливатися різними кольорами. У давніх рукописах Сходу це явище називали «колесом Будди», або «колесом долі». А європейські мореплавці прозивали його диявольською каруселлю. Сучасні дослідники аномального пов'язують потужні світіння в океані з діяльністю підводної цивілізації прибульців. За однією з версій, таким чином іншопланетяни підтримують зв'язок зі своєю далекою батьківщиною, посилаючи світлові сигнали.
Оці світіння, які в океані виходять, роблять ці позаземні створіння, які там живуть. Або для прийому космічної енергії, або для посилання якоїсь інформації в своїй цивілізації.